Але перед цим Динамо зустрінеться із Брюге у третьому кваліфай-раунді Ліги Чемпіонів. Це буде у вівторок. Брюге – срібний призер чемпіонату Бельгії. Максим Опанасюк зробив аналіз майбутнього суперника Динамо. І чи варто його боятися? Давайте слухати. Коли Динамо нажеребкували Брюге, багато хто подумав – мають приходити. Але чи дійсно буде все так просто? Брюге – це гранд бельгійського футболу. Рік тому вони починали з групової стадії Ліги Чемпіонів, де нічим не поступалися серйозним суперникам. Нічий з Атлетико, Борусією Дортмунд та Монако, яке згодом на виїзді розтрощили 4-0. Посівши третє місце, вилетіли в Лігу Європи, де їх одразу ж вибив Зальцбург. На цьому єврокубковий політ закінчився. Тепер про тренера. Якщо хочете виграти титул, кличте Філіпа Климана. Саме цей коуч виграв лігу минулого року разом з Генком і Русланом Малиновським у складі. Українець переїхав в Аталанту, а наставник – у Брюге. Він вміє працювати з молодими футболістами, а як саме вони грають, краще дізнатися у місцевих. Клуб Брюге наразі грає дуже-дуже добре. Вони двічі виграли чемпіонат за останні 4 сезони. Дуже здорово грали і дуже швидка атака. Тобто, ну, звісно, там суперник, дуже багато ошибок допускали, дозволяли їм все це робити. Ну, хороша команда, будемо готуватися. Уже завтра у нас буде теоретичне заняття, будемо просматривати ігри. В команду прийшло багато нових гравців. Наприклад, Персі Тау з Південної Африки. Він грає в нападі. Новий форвард Давид Окереке. Він був топом у другому італійському дивізіоні. Ще вони продали лідерів минулого сезону, таких як Веслі, Арна Данджума. Дуже швидкі гравці. Тож Брюге заробив на трансферах близько 60 мільйонів євро. Але ті, хто прийшов їм на заміну, зможуть тягнути команду у цьому матчі. Брюге поки не грав з Динамо у Єврокубках. Але у складі цієї команди є футболісти, які грали проти Динамо за інші колективи. Орендований Шахтаря Едуард Соболь на Динамо виходив у чемпіонаті України за різні команди. А минулого року грав у Лізі Європи проти Динамо за Яблонець. Рут Формер у складі Фейенорда вилетів із кваліфікації до Ліги Чемпіонів у 2012-му. А роком пізніше нападник Єле Фосен з Генком залишив Динамо другим у групі Ліги Європи. І наш давній знайомий Бонавентури. Він ще в Зорі забивав Динамо, а зараз став ще сильнішим. Плюс для Брюге – календар Динамо. За 10 днів команда зіграє 4 рази, де серед кваліфікаційних матчів втиснулося дербі із Шахтарем. Брюге – це не слабенька команда. Та й в принципі на цій стадії не буває простих суперників. Не вірите мені? Згадайте минулий сезон. Пам'ятаємо Славію. І в принципі було достатньо непросто це все проти Славії, тому що, ну, згадайте це протистояння. Динамо пройшло, але було дуже-дуже-дуже непереконливо. Потім Аякс вибив. Брюге. Сергій Миколаївич. Брюге. Ви ж грали проти Брюге. З Дніпром. Це зовсім недавно ніби. Да, такі зовсім неприємні вони такі. Ні, ну команда, ні, віддати належне, команда грає в футбол. Вони не аби як там не шарашать м'яч вперед. Вони намагаються грати в хороший комбінаційний футбол. Да, буде важко, да, буде там підтримка шалена, трибун буде. Ну там, як завжди, що казати, треба потрібно 10-15 хвилин перших витримати натиск, а і пару контратак провести, забити гол і приїхати додому. Ну, ви зараз так просто це все намалювали, але я вам хочу сказати, що Брюге, ну, це дійсно топ європейського футболу, це топ бельгійського футболу. Можливо, знаєте, бувають різні часи, але ця команда завжди буде тримати свій рівень. І серед це гранд бельгійського футболу рахується, Андерлехт, Брюге. Це дві команди, як наш Шахтар Динамо. Як можна зараз от спрогнозувати, що потрібно грати? От як Динамо намагатися зіграти? Відійти на свою половину поля, спробувати контролювати м'яч, що потрібно грати, ну, Динамо? Я думаю... Яка проблема Динамо може бути? Проблема? Крім нападника, про якого вже сказали? Ні, ну я не так я сказав нападник. Мені, розумієте, на даному етапі, мені, що стосується нападника, хотіло б трошки, щоб коефіцієнт корисної дії від бесідня на трошки... Вони хоч у воротах були, так? Да, щоб бив по воротах частіше, забивав голи. Ну це, ну... Розумію, що він дуже багато пропустив, але на сьогоднішній день в матчі з Брюге, ну, основна надія в нападі на Бєсєдніна буде. Чому? Тому що Сольщин відновився. У мене, Сергій Миколаївич, є один такий от момент, який мені такий, знаєте, от з приводу ситуації з Брюге. Брюге, там дуже швидкі футболісти. Динамо все-таки, от, особливо в центрі захисту, є проблеми. Кадр, він, в принципі, не є таким, щоб дуже швидкий з ним. Та й Бурдан, ну, не можна сказати, що він там може добігати. Ну, розумієте, футболісти всі, захисники бояться швидкості.
як зазвичай захисників на сіди, завжди повільніше, ніж нападаючі. Ну, я думаю, що, знаєте, ми з вами можемо говорити, для того, щоб уявити, який план на гру, треба хоча б декілька матчів Брюгге передивитися, розумієте? Тим більше, що от ми зараз сюжет бачили, два топових гравця, яких продали там, да, на 6, за 60 мільйонів обох, ну, це все-таки вартує, да, 60 мільйонів. Ну, тобто, розуміло, за рахунок чого живе клуб. Прийшли нові, але, бачите, журналіст впевнено каже, що вони будуть... Шість вони забили в останньому турі Сентрюйдену. Шість! Ну, дай Боже, ну, це може вони так трошки розрядили. Це то, я так само думаю, що знаєте, це може якраз на користь. Це не показник. Динамо, я думаю, що налаштується. Що зробити Динамо? Я думаю, що тренер там, ну, все розберуть гру. Там, зрозумієте, в футболі дуже багато тонкощів. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі про футбол. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.